У 2014-му в Україні, аби вирішити споконвічну проблему з корупцією серед чиновників, була проведена масштабна антикорупційна реформа. У Раді того ж року ухвалили закон про НАБУ. Цей орган є автономним і вплив влади на нього в теорії має бути мінімальним. У суді справи НАБУ веде самостійний підрозділ Генпрокуратури САП. А от рішення з 2019-го по таким справам виносять у Вищому антикорупційному суді. До Вищого антикорупційного суду майже не було обвинувальних вироків проти суддів. Натомість вони йшли у відставку. АВАКС 13 суддів притягнув до відповідальності. І 8 з них отримали тюремні вироки від 2 до 8 років. В цілому за час свого існування Вищий антикорупційний суд виніс 56 вироків. З них 47 обвинувальні, тобто близько 85%. У цьому році за вироками ВАКСу корупціонерів конфісковано майже 10 мільйонів гривень. А от у САП та НАБУ наразі у роботі перебуває біля тисячі проваджень. Ми налагодили співпрацю між антикорупційними органами всередині країни. І зараз я можу з певністю сказати, що на сьогоднішній день всі антикорупційні органи працюють як одне ціле, доповнюють один одного і вийшли на максимальний рівень своєї роботи в частині своєї співпраці. Майже 800 тисяч декларацій для перевірки отримало Національне агентство з питань запобігання корупції цього року. Переглянути їх можна в єдиному реєстрі декларацій, який модернізували у 2020-му після перезавантаження агентства. На сьогодні реєстр – найбільша база даних про статки посадовців у світі. Ми маємо друга країна в світі після Сполучених Штатів, яка має моніторинг способу життя посадовців. Завдяки матеріалам, зібраних в ході моніторингу способу життя посадовців, спеціалізована антикорупційна прокуратура звернулася до Вищого антикорупційного суду, і Україна вперше в своїй історії має випадок конфіскації необґрунтованих активів на суму понад мільйон гривень. За словами експертів, якісній роботі усієї ланки антикорупційної системи все одно намагається заважати влада. Мовляв, вже майже півтора року спеціалізована антикорупційна прокуратура не має нового керівника. Але, тим не менш, в комплексі позитивні зрушення у боротьбі з корупцією все ж таки є. Адже чиновників притягнути до відповідальності за розкрадання державних коштів стало легше. Уже станом на сьогодні ми маємо 6 міністрів, які вже активно розслідуються і мають провадження. Ми маємо близько 20 народних депутатів, щодо яких порушені кримінальні провадження. Більше 10 керівників органів центральної виконавчої влади. Це ті посади, які до 2014 року були взагалі недоторканні. В свою чергу західні партнери закликають владу прискорити реформу, зокрема ухвалити в цілому антикорупційну стратегію на період до 2024 року. Наразі Рада проголосувала за цей документ лише у першому читанні. Також, окрім обрання нового керівника САП, вже незабаром потрібно буде затвердити і нового директора НАБУ, адже за законом його потрібно змінювати кожні 7 років. Володимир Гросел, Тамара Дмитренко, Перший міський Київ.